Світ спортивного покеру за підтримки Федерації спортивного покеру України. Чи вдасться стрибнути ще вище? Менше 2 місяців залишилось до старту найграндіознішої події у світі спортивного покеру. Невдовзі стартує черговий World Series of Poker, неофіційний чемпіонат світу, на якому щось схоже на революцію минулоріч влаштували українці. У 2011-му офіційно на чемпіонаті світу Україна виграла аж 3 браслети. Це було дуже приємно і несподівано насамперед, що ми отримали 3 браслети чемпіонату світу. Україна увійшла в п'ятірку найкращих країн на чемпіонаті світу. Сколихнути американський Лас-Вегас промоглись авторитетний Євген Качалов, загадковий Аркадій Циніс та надамбітний Олексій Ковальчук. Апогеєм же ж жовто-блакитного тріумфу став прорив Антона Макієвського до фінального столу мейн-івенту світової серії покеру. Наш співвітчизник залишив позаду мало не 7 000 опонентів. Успіхи у Вегасі стали не те що поштовхом, наче трампліном до наступних звершень. Насамперед для Олексія Ковальчука, який невдовзі зібрав чималий врожай трофеїв і на теренах бабці Європи. Він вже 2 рази вигравав турнір італійського покерного туру, один з етапів італійського покерного туру, там, де грають насамперед італійці, багато відомих спортсменів з Європи приїжджають. Олексій Ковальчук зміг 2 рази виграти цей турнір, і ще декілька разів він потрапляв до призової зони на різних етапах цієї серії. Зараз він 1-е місце займає в рейтингу італійського покерного туру. Це дуже серйозна серія. Поява зірок нової генерації Ковальчука та Макієвського разом з тими не залишила у затінку китів українського покеру. Тих, хто в змозі втерти носа будь-якому супернику, незалежно від авторитету та географії. Самим гравцем в Україні, яку я рахую номер 1, це Олександр Довженко. Поки що рівних досвіду і взагалі я не знаю. Саме відомий дивовижною стабільністю Довженко став першим, хто продемонстрував синьо-жовтий прапор покерному світові, сягнувши фіналу етапу Європокертуру в Києві. На чолі із грандами рівня Олександра та його тезки Вассерфірера українці спробують підкорити в СОП і цього року. Фахівці переконані, претендентів на 4-й за ліком браслет немало. Однозначно Ковальчук, мені здається, що він знову покаже в тому році результати. Ось, однозначно Довженко, Козинський Юрій Палич, за ним теж в тому році я би радив слідкувати. Придрик, я надію, що він цей рік так само поїде. Кулаки за співвітчизників триматимемо починаючи з 27 травня, тоді і стартує World Series of Poker 2012. Партнер програми PokerStars.net. Хто зупинить феноменальних скандинавів? Представник Данії виграв 3-й поспіль етап EPT – найпрестижнішої серії спортивного покеру на просторах Європи. Після тріумфів Мікі Петерсена в Копенгагені та Фредеріка Єнсена у Мадриді, Янік Вранг не мав рівних в італійському «Кампіоне». 570 учасників зібрала головна подія турніру, і саме данцю судилось стати тим обраним, хто зумів поповнити лави чемпіонів Європокертуру. 13 годин тривали баталії за фінальним столом, і от у хедзапі Вранг кинув виклик іменитому американцю Оліверу Баскету. У вирішальній дуелі туз і шістірка Яніка виявились міцнішими туза з 9-ю представника Сполучених Штатів. Життя Вранга змінив флеш на рівері. Ми з дівчиною жили в невеличкій квартирі. У мене не було власного офісу. Просто не могли собі цього дозволити. Однак тепер, завдяки перемозі, ми зможемо усе реалізувати. Такі от плани. Запорукою позитивних змін стануть 640 тисяч євро. Поруч із саме цією сумою вписав своє ім'я тріумфатор 11-го етапу 8-го сезону Європокер-туру.